нас у студії гість Олександр Майоров. Олександр – успішний шеф-кухар і співвласник авторської пекарні. Також він за здоровий спосіб життя. Олександр є веганом і практикує моржування. Доброго дня! Доброго ранку! У нас вже день, а у людей ще раночок. Так, я ще навіть толком, можна сказати, не прокинився. Прокидайте. Так ось зараз прокидаємося. Зараз прокинулись. Що Олександре, розкажіть про себе. Я знаю, що у вас особливий раціон, ви пропагандуєте здоровий спосіб життя. І розкажіть, як ви прийшли до такого? Ну, як до такого життя докотився, так? Насправді, мені здається, що багато хто, і я не виключення, приходить до такого харчування через там якийсь стан по здоров'ю, так само було у мене. У мене була хвороба, після якої я замислився про своє харчування, як я себе до цього довів. І все склалося так в житті, що мене доля, не доля, познайомила з людьми, котрі саме так живуть. І там є сироїди, які люди встали з інвалідної коляски напряму. Коли їм врачі вже пророчили так довічно, то люди зараз і бігають, і стрибають, і присідають 2000 раз, і це на 100% сироїдіні. До чого я, скажімо так, прагну, бо це така інша ступінь свідомості. Так. Ну, одразу, мабуть, важко перейти до такого раціону. По-перше, важко, по-друге, такого робити, в принципі, не можна. Тому що наша мікрофлора, вона, буде так правильно виразитись, заточується під ті продукти, які ми вживаємо. Так. І якщо дуже швидко перейти на інше харчування, так, то це буде дуже велике, там, нанесемо ущерб організму. Добре. Як, зрештою, ми маємо готуватися ось до весни, да, ось як підготувати свій організм так, щоб він потім не говорив нам, да, ось ой, ти нам до побачення. Там, ти нам до побачення, ти нам дав забагато м'яса там чи ще чогось. Які продукти варто вживати? Ну, по-перше, я так розумію, що тут питання про там склад вітамінів, де їх брати, і які продукти краще за все вживати. Перше, що скажу, то ніколи не націлюйтесь на якийсь окремий продукт, тому що харчування має бути збалансованим. Це мають бути, по-перше, максимум фруктів, овочів, якщо це там м'ясо, риба, то це все наше, те, яке виросло на нашій землі. Саме ці продукти будуть максимально корисними для нашого організму. Максимальну кількість вживати сирих фруктів та овочів. Якщо взимку наших фруктів та овочів немає? Їх купа. Які там яблука? Юлічка, буряк, морква. Фрукти, я за фрукти запитую. Фрукти, яблука треба записати. Є ще один такий фрукт або овоч, дуже цікавий, котрий, мене пальців не вистачить, щоб перелічити всі макро-мікроелементи, які в ньому зберігаються, та вітаміни. О, скажіть, що це? Що ви думали, це гарбуз? От тільки мені сказали, по-перше, тільки от буквально прямо з язика зняли. Такий смачний, його ж можна. По-перше, гарбуз, з ним можна робити все, що завгодно. Кашку. По-перше, гарбуз, це досі не визначились там всі професори, сперечаються відносно того, це фрукт чи це овоч. Тому що це як фрукт, тому що в нього там купа насіння і овоч, який росте на там, збур'яну так трішки. І на землі, тобто відносно його користі, то там вітаміни А, С, всі вітаміни групи Б, вітаміни ПП, і макро- і мікроелементи, там взагалі все, що можна, там калій, магній, цинк, фосфор. У бабці можна купити гарбуза. Для чоловіків, взагалі для людей, гарбуз виступає з таким істочником, з російської мови, не підібрав слово. Джерелом, так. Цинку, котрий допомагає виробляти гормон росту. Тестостерон. Кажи, Тарас. Я ще скажу. Просто мені цікаво, ви зараз розпочали роботу над новим меню, таким так званим альтернативним меню, так? Так, ось розкажіть про це меню, що воно взагалі складатиметься, які продукти туди входитимуть.
Ви знаєте, тут все так неоднозначно, тому що альтернативне меню, воно може бути, ну, це має бути альтернатива чомусь. Ось це чомусь, цікаво. Альтернатива чому саме? Нездоровому, мабуть? Зараз і здоровому, і нездоровому. Альтернатива тому чи іншому продукту, з яких склалася там загальна думка, що там, ну, або правильно буде сказати, не думка, а якась рецептура, по якій готується там та чи інша страва, ось виключно з цих продуктів і більше ніяких. Не виходить. То зараз я маю так, якісь є рамки. То зараз я маю за мету трошки вдосконалити культуру споживання різних продуктів. Тут будуть як і м'ясні страви, так і овочеві. Наприклад, різото зараз готують з рису арборіо, там спеціальний сорт рису. А я буду використовувати, пізніше ще прийдемо до цієї культури, амарант. На основі амаранту буду готувати різотто. Наприклад, якщо... А смак страви ж не зміниться? Смак зміниться, але він буде альтернативним. Ну, але, тобто це ж залишається та ж сама страва, але просто зміниться трішки смак, так? Ну, і так, і ні. Ну, назви ви будете, наприклад, там змінювати? Звісно, будете. Звісно, буду. Я знаю, що амарант – це така давньослов'янська культура. Можете, ну, про її особливості просто розповісти? Звісно, можу. Тут теж таке суперечлива думка відносно того, що це саме старослов'янська культура. У нього є назви як хліб інків, хліб ацтеків, так і наш слов'янський хліб. На Русі до правління Петра І випікали хліб майже виключно із амаранту. Амарант, на відміну від пшениці, яка у нас з'явилась тільки наприкінці 18 століття, і перший злак, який у нас був, це було жито, ну, або рожна російській мові. Випікали хліби з амаранту. Амарант, на відміну від злакових культур, він не содержить, не містить глютену взагалі. Глютен – це клійковина, котра не дуже, ну, я би сказав, шкідливо сприяє на наш шлунок, тому що шлунок і взагалі система травлення у нас зсередини така версіста. І клей, оцей глютен, він, по суті, склеює ці ворсинки, котрі і вбирають в себе ці всі макрові елементи. Так, вони... Ви практикуєте веганство, правильно? І у нас досить в культурі популярно м'ясні страви, українська кухня, вона, ну, завжди була там така здобрена м'ясом у різних стравах. Дуже лікарі люблять говорити про те, що без м'яса неможливо. Особливо там для дітей. Так, для дітей треба їсти. Ну, тобто це ж, мабуть, міф все-таки, як ви вважаєте? Які переваги веганства для вас особливо так були? Чому ви вирішили перейти на веганство? Ну, по-перше, я повторюю, що я познайомився з людьми, котрі так жили, і мені сподобалося, як вони виглядають дійсно, і у них і посмішка більш шира, ніж вона була на той час. І виглядали вони з фізичної точки зору, ну, набагато привабливіше. І при цьому, що вони не їли м'ясо. Насправді, організму білок не потрібен. Кожен живий організм, він живе за рахунок амінокислот, а не білків. А білки складаються з амінокислот. Для того, щоб організму засвоїти той чи інший білок, йому його треба розкласти на амінокислоти, тільки після цього він його може засвоїти. Переважно мій раціон зараз складається з салатів, котрі я роблю на основі там пророщеної або зеленої гречки, або конопляного насіння. Конопля – це не та, яка містить канабіол, насправді. Це харчовий продукт, який був там, буде правильно сказати, іскусно виведений з нашого раціону. Відносно врачів, лікарів, що вони мають проти чи за альтернативного знову харчування, це там веганство. М'ясо не потрібно нам, тому що процес його перетворення, він супроводжується більше таким процесом, ну, як коректно виразити, гнієння. Саме тому рекомендується 1/3 їсти м'яса і там, щоб була гора салату, котрий буде допомагати його приварювати.
Лікарі, по-перше, не зацікавлені, на мою думку, в тому, щоб люди були здорові. Це так, як є. Неочікувано. Так, як є. Я рахую, що... Якщо ми будемо здорові, тоді їм не буде... У них не буде взагалі роботи, це правда. А аптеки закриються? Аптеки, так. Є, може так виразитись, дві такі... Може бути. Банд-групіровки, може так сказати. Це система здравозахоронення, як я її рахую, і система харчування. Вони працюють одна на одну і людей тримають в таких тісних рамках. А дивіться, зазвичай вегани вживають органічні екопродукти, вони ж є дорожчими, правильно? Чи є альтернативи? Я би так не сказав. Наприклад, я досі готую страви з м'яса, я проводжу там якісь майстер-класи. І коли я купую кілограм м'яса за там 360 гривень, котрий в подальшому приготуванні зменшується в об'ємах, і по суті у мене на виході я маю там грам 600-700 готової страви. І якщо купити кілограм зеленої гречки, котрий коштує аж 31 гривню, або навіть 29 можна знайти на базарі, і проростити її, з котрої вже вийде близько 3 кілограмів готової продукції. І при пророщуванні, що взагалі діється з продуктом, можна уявити, що в тому зерні є такі три скриньки з білками, жирами і сахарами, углеводами. Організму не треба ні білки, ні жири, ні углеводи. Йому треба амінокислоти, жирні кислоти, це омега-3, 6, 9 та сахара. Так, для того, щоб рослина жила, росла, білки перетворюються в амінокислоти, жири в жирні кислоти, а углеводи в сахара. І таким чином... Це така серйозна наукова інформація. Я рахую, що це та інформація, яку треба давати з самого початку людям. І при вживанні саме цієї... При вживанні саме цієї їжі, такий процес проходить, як називається, самопереварювання. Тобто це страва, яка вже розклалась на амінокислоти, на жирні кислоти, і тому організм не затрачає енергії. Чому для мене веганство в чому плюси? Перше, це досить важко це якось зрозуміти і сприйняти. Це нема взагалі важкості після приймання їжі. Скільки би ти не з'їв сирої їжі, важкості нема. А їсти після цього не хочеться? Перший час іноді буває хочеться постійно. Але потім, коли організм перелаштовується вже на зовсім іншу їжу... Не відчуваєш голодність? Ні. Олександр, я пропоную буквально в 30 секунд дати такий рецепт хорошого настрою. Що треба з'їсти для того, аби був хороший настрій і ти почувався енергійно протягом робочого дня? Ви знаєте, тут більше не що треба їсти, а чого треба не їсти. Давайте так скажімо. Що не треба їсти, аби день був продуктивним і хорошому настрою? Я би взагалі почав би ранок з склянки води, звичайної чистої води. Потім можна її доповнити, наприклад, яблучним уксусом. Це мало не єдиний уксус, який рахується не кислотами, а щелочним. Це уксус воду треба давати? Так, він защелачує організм. Використовувати олії рослинного походження і ідеально, щоб це були олії холодного режиму, ті, які не підлягають температурній обробці, тому що всі жири, які обробляються температурою вище, здається, 41 градуса, вони перетворюються в канцерогени. Канцероген – це англійське слово, де воно складається з двох частин – канцер і дженер. Де канцер – рак, а дженер – це генератор. Тому канцерогени – це не дуже добре. Звідки, в суті, пішла саме сирої дії? Дякуємо вам за інформацію, за змістовну і таку досить серйозну бесіду. Треба підходити серйозно до свого здоров'я. До свого харчування. Так, з нами у студії був гість Олександр Майоров, прихильник здорового способу життя, шеф-кухар і просто гарний чоловік. Дуже дякую. Дякуємо вам. Дякую, що дозвали до студії «Київського ранку».